Олександр водночас є продавцем і власником у Ятці на новорічному ярмарку, де готує глінтвейн. Я знаю, що в мене йде електрообладнання. Ми робили заземлення спеціально, щоб не було ніяких проблем з електрикою. В плані газових балонів ми їх просто не використовуємо. Так, я впевнений в безпеці своїй і в моїх відвідувачів, моїх клієнтів. Інструктажу щодо поводження з засобами для пожежогасіння Олександр не проходив, і вогнегасника у нього немає. Відповідно до законодавства, прям спеціальних курсів, щоб я відкрив, наприклад, торгову точку і йти навчатися правилам пожежогасіння, такого немає. Один із пунктів правил зазначає, що керівник суб'єкту господарювання повинен пройти спеціальне навчання з питань пожежної безпеки. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з представниками комунальних підприємств міста провели інформаційну роз'яснювальну роботу на новорічному ярмарку. Основне порушення, яке виявили – відсутність вогнегасників. У зв'язку із збільшенням кількості пожеж на об'єктах тимчасової торгівлі, а саме з подіями останніми, які сталися в Львові, сьогодні ми спільно з органами виконавчої влади провели рейд в місті Хмельницькому, під час якого провели інформаційну роз'яснювальну роботу з підприємцями, які організували ярмарку на центральній алеї міста. Під час проведення рейду було встановлено, що не всі об'єкти забезпечені первинними засобами пожежогасіння, також допускається встановлення тимчасових електромереж. Керівникам об'єктів було наголошено на порушеннях і вони пообіцяли усунути їх найближчий термін. Нагадаю, 22 грудня на Різдвяному ярмарку, що розгорнувся на Центральному проспекті Свободи у Львові, в одному з будиночків вибухнув газовий балон, у результаті чого травмувалися п'ятеро працівників ярмарку. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.